Діагностували патологію сечової системи у прооперованої дитини ще в утробі матері. Це була дівчинка півтора місяці з вродженою вадою сечової системи, гідронефроз. Ступень була важка, тому потребувала хірургічного лікування в саме цьому віці. Якщо не зробити цю операцію, можна було втратити нирку. Операція за участі київських фахівців тривала 2 години. Операційна бригада – це 3 лікарів, лікар-анестезіолог, анестезістка, операційна медсестра і ті, хто нам допомагають, молодші медсестри в операційні. Тобто це не одна людина, це великий склад. Маю надію, що ще трохи буду з ними співпрацювати, але маю надію, що колись зможу працювати самостійно. Наразі півторамісячна дівчинка знаходиться в реанімації. Прооперована нирка почала функціонувати. Проте за її станом лікарі будуть стежити до повноліття. У обласній дитячій лікарні проводять операції сечової системи вже 4-й рік. Раніше ці операції в нас проводилися, в тому числі лапароскопічно, у дітей старшого віку. Чим раніше оперуються такі вади розвитку, тим кращі і функціональні, і відстрочені результати таких дітей. 7 грудня цього року провели схожу операцію 9-річному Макару. Як себе зараз почуваєш? Все добре. Ми з Костополя, наші лікарі, педіатри, думали, що це отруєння. Зрештою, ми зрозуміли, що у нас проблема з ниркою, зробили УЗІ, і УЗІ показало, що у нас 14/9 камінь в нирці. У нас вроджена вада нирки, 2 додаткові судини на нирці, які не дають сечі нормально із нирки проходити до сечового міхура. Слава Богу, ми поправляємося, ми надіємося, що до Нового року ми будемо вдома. Катерина Сірук, Роман Чекунець. Новини на Суспільному.